Літо в банках, на грядках і прилавках рясніє городина, фрукти та ягоди, а це означає, що саме час готуватися до зими. Маринувати помідори, квасити огірки, закривати компоти, повидло, аджику та навіть салати. Наша Ірина Некоробич бачила, як прикарпатські господині готують домашню консервацію, а також дізналася її найсмачніші рецепти. Для українських господинь друга половина літа – це гаряча пора. І річ не в температурі повітря, а в сезоні консервації. Огірки, помідори, малини, смородина – закруток – непочатий край. Це є кабачкова ікра, таку, як ми дивилися, дуже смачна. Це є перець у меді дольками, також дуже смачно до картоплі жареної. Це салат, мій син ходить в ліс з друзями, це його ходове блюдо. Ірина показує, що наконсервувала, все зроблене власноруч та за рецептами, які випробовувала роками. Це все цьогорічне. Це цього року я закрила. Скільки тут десь банок? Не можу сказати. Три упаковки вже пішло. Упаковка кришок є 50 штук. З 20 років у банки жінка закривала все, що росте на городі і у саду, бо з магазинних продуктів, каже, не так смачно. От і нині нарвала з грядки кропу і хрону, аби приготувати квашені огірки. Трави кладе на дно, а далі додає чеснику. Чеснок, він дає хрумкість, вони тверді, такі хрустящі огірочки. Далі черга за спеціями – лавровий листок, чорний та духмяний перці. І накладаю в банку огірочки. Якщо кладу огірочки, так, отак, начищую кінчики, відрізаю, накладаю огірочки, але між ряддям даю ще чеснок і трошки корінь хреню, щоб вони були дуже хрумкі такі. Огірки господиня заливає холодною водою. На літрову банку, каже, слід додати столову ложку солі. Наголошує, що лише кам'яної, бо йодована буде розм'якшувати овочі. Далі залишилося закрити кришкою та покласти в погріб. Тиждень-два постоять. Якщо тиждень, вони мало сольні, а потім вже такі, як треба. Для пані Ірини консервування вже стало літньою традицією. Без цього процесу, каже, не може. А ще, розповідає, любить експериментувати та додавати сучасних ноток до родинних рецептів. Я маю таку ізюмінку собі, я просто для себе експериментувала. До огірків і до помідорів я даю гірчицю в зернах. Воно дає такий присмак, вона дає такі, дуже смачні огірки. А от до кабачкової ікри жінка додає дещо несподіваний інгредієнт. Це кабачки перемелені, дається приправа куряча, хоч вона шкідлива, звичайно, але вона багато їй не дається, воно присмак дає до цих кабачків. Чеснок і томатна паста. Син та чоловік господині нині у ЗСУ. Розповідає, що часто передає для своїх хлопців та їх побратимів закрутки. Впевнена, навіть звичайне домашнє соління додає захисникам бойового духу. Чим можемо, тим допомагаємо. Я впевнена, що воно не пошкодить і воно піде на користь їм. Зараз господиня планує докупити кришок для закруток. Минулі 150 закінчилися, а виноград та яблука от-от дозріють. Треба робити компот.